Вітаю всіх, долучайтесь до нас у прямому ефірі на abc7.com і стримінгу 24/7 прикладання. Філон Ігор на борце вертолета з трансляції хуткасної погоні на 60 шоссе. І гэта была погоня, яка почалася під днем в Лос-Анджелесе на 610. Патруль ідучи з гэтым аўтамабілем до самых 610 і прилегла до вулиц, нікого нема. Спробують поспець. Аналітики можуть підтримувати візуальний вигляд. Але і знову ж вертольот, який ви бачите там, робячи працю, стріляє гэтага подозреваемого, помагає вичерпати весь бензин у боку. Виглядає як найновша модель BMW, принаймні зверху. З'їжджає з автострады, з'їжджає з 60-ї автострады. Он збирається згорнути 57-ю на полдень, 7-му шаши на полдень. Гэта буде прикладно такий ж трафік, як ми хотим напереді, тут може бути криху менше, ніж на 60. Але гэта так само подобно, що його на хвості дві патрульні машини. Две патрульные машины перешли на 57-ю шашу, але на доброму шляху ззаду їх. Ви можете бачити, гэта мігатлива фари. І не просто спробуйте утриматися, але на таких косях справді складано. Утриматися. Складано поводня. Лепше надія, що можливо є некие спрацовники поліціянти напереді. Ігор, просто я хочу переконатися, що за ним ще нікого нема. Напевно, нікого навіть близько. Наколькі ми могли сказати, гэта корисно для нас, вельми корисно для патрульов музей на землі. Офіцер подає сигнал об тим, що він так само переслідує дадений автомобіль. Ключ тут у тим, ці змогуть вони согнатися за ним на безпечній худкості, а затим поспробувати опинутися в потрібне місце, потрібний час для того, щоб гэты переслід в кончатковому виніку скончився. Нехай гэта буде на автостраді, ці нам кине машину где-нибудь у інше місце, що б гэта ни було. Вони просто хочуть поспробувати і бути поблизу як мага ближей. Гэта просто включає себе спробу загнатися за ними. Оглядите на гэты маневр! Все патрулі на праву обочину! Все патрулі на праву обочину! Його визначена шина хистається, зараз дарується. Я не певний, що зараз з гэта передньою шиною, але він протягує рухатися на великій худкості на виїзд у бульвар Арія. Зараз він заповолиться у компанії перехопника каліфорнійського патруля прямо за ним. Ніякої можливості для піт-маневру, але ми бачимо два крузери, затискать його за допомогою фури. Фура блокує червоний Lexus, тут з двома патрульними машинами. І поліціянти вже готові перейти до фіналу. Але поглядите! Он спробує сховатися, об'їхавши фуру, за маль сорвавшись передньої лівої шини. А машина зривається! Зривається протектор. І зараз тільки на свободі він все ще протягує на ті повороті діагон. Газу на свободі. Ви можете бачити, що він починає дробити. Уїжджається від фури, но рапен дорожної поліції покинув йому місце для маневру. Я не бачу, як він змог ухилитися такого тяжкого ноша, яким він наткнувся. Але я впевнений, зараз у його є можливість виконати свій маневр, коли навколо його більше нікого нема. Так що поглядимо, ці знайдете на участок дороги тут. Можливо, це буде той спрацівник дорожнього патруля, який наближається зліва. Он додає худкость, імкнучись позбігнути з піт-маневру. Але його нема одної шини. А ось і піт! Больш подобне на делікатне докранання, не цікаво для того, як спинити цей автомобіль. Он протягує рух по бульвару Авалон, полношений напрямок. Авалон. Другая шина сошла с места, и зараз крузер збирається протягнути еще один маневр на пит-стопі. При намісі спроби, поки він проїжджає про заживлене скрижування тут. Іскри йдуть з правого боку. Крузер готовий зробити ще одну спробу на підстопі тут. А він мчиться през гэта червоне світло на 135-ю вулицю. На 135-й вулиці ви можете бачити, що іскра значно додалась. І ось чергова спроба. Офіцер знову спробує закрити машину з заднього боку. На такій худкості не може гэта життєвіть. Тепер він позбавився 4 шин. Я запевнений вас, у некий момент він може наїхав на шини. І на жаль, ми спиняємося тут. Ми у тяжкому становищі збільшується на дворі і збільшується за контроль повітряного руху. Нам треба узгодити одразу кілька показчиків. У той час, як наша камера по-ранішому накерована на погоню. І ми бачимо, що крузер шукає чергову можливість для безпечного піт-маневру. Вероятно, грозой есть такая. Бампер начинает рваться! Бампер начинает рваться от машины! Анализируючи за после нескольких хвилин, мы стратили 3 шины. Я больше уверен, что наехал на шипы. И мы этого не убачили. Не могу уявить, что еще могло бы быть причиной страты всех 3 шин. На 91-м спрацовники применяли шипы, калифорнийский патруль узначали расследование.
Його співпрацівники відгладжували шипи, після чого, розгананий на більше 200 км в годину, Лексус згубляв маневреність. Рознувши спорткар на 3/4, після чого підозрюваний в'яжеться до 10-го вулиця Стрейк і мкнучи на шумотлюдну вулицю Аньолу, у виніку приходячи до трагічного моменту. Рухаючись по бульвару Волону, по ночному напрямку, Лексус збиває пішохода на 99-й вулиці. Уже на перекрижуванні з 80-го становиться винуватим в аварію. Не глядячи на дорожньо-транспортне средство, Лексус протягує рух. В виніку, стративши цілком керування, Лексус врізається у огорожу, яку відбиття не потрапило об'єктив журналістів і вертольота під час неотриманих дозволів раніше озвучено. Кіровця було розширено патрульними Каліфорнії і наслідуваний в шпиталь до медицинського огляду. Виніки, як і особисті дані, не були опубліковані у відомстві. Відомо, що підозрюваємому, окрім утеку від поліції, підозрюваємому приписують і замах на чоловіка. Пішохід був шпиталізований і врятований урочисто.